В ефірі відкритого прес-центр. Наразі говоримо про те, що в Дніпрі в підтримку ЗСУ стартує благодійний марафон свідомого життя. А це марафон не спортивний, а більше такий психологічний, моральний. Про нього, власне, наразі нам розповість засновниця благодійного фонду «Крила України» Оксана Якуніна. Пані Оксано, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що, будь ласка, розкажіть, що це за проєкт, коли стартує, як до нього долучитися? Так, доброго дня. Марафон свідомого життя – це семиденний марафон, до якого ми запросили 7 спікерів. Це психолог, коуч, астролог, таролог та дієтолог. Саме ці люди, вони розкриють тему психологічного стану, емоційного стану. Вони надають якісь практики, які дозволять людині менше хвилюватися, які допоможуть справитися зі стресом, працювати якось і вже жити більш в спокійному такому стані і вже діяти, щось робити. От. Кожен спікер виступить зі своєю темою, вона розкриє, відповість на запитання, та в кінці своєї теми, в прямому ефірі, вона подарує подарунки. Розіграємо подарунки серед учасників. От. Це дуже цінні подарунки, і там будуть подарунки як і для кожного учаснику, які будуть присутні на ефірі, так і ми виберемо переможців, якому вже буде подарунок більш цінний. От. Наприклад, у нас буде дієтолог, нутриціолог, це представник медичної студії, вона в Києві знаходиться, і вона подарує кожному учаснику це чек-лист по здоровому харчуванню, тому що саме харчування, наприклад, да, в залежності від того, що ми, чим ми харчуємось, це залежить від нашої енергії. От. Вона подарує такий чек-лист, там, де будуть прописані ті продукти, які нам які нас доповнюють енергією. І вона розкриє ось цю тему. Скажіть, будь ласка, коли стартує марафон? Марафон стартує 13 червня, вже ось в понеділок. Червня. Тобто, в принципі, ще є 4-5 днів, аби долучитися. І, власне, головне питання – цей марафон благодійний. Скільки коштує участь і куди саме будуть направлені кошти? Так, марафон благодійний, участь коштує від 249 гривень, це мінімальна вартість, можна, звісно, сплачувати більше, всі-всі кошти з марафону підуть до проєкту «Допомога ЗСУ», і нам необхідно зібрати зараз кошти дуже швидко, тому що вже 17 червня волонтери будуть туди їхати і відвозити їм ось це спорядження, яке ми придбаємо також за рахунок марафону. Скажіть, будь ласка, про яке спорядження йде мова? Це в основному такі речі, тобто це одяг, взуття, аптечки, турнікети. Це те, що дуже швидко знашується, але без цього вони не мобільні. Вони повинні бути добре вдягнуті, наприклад, там ті ж футболки, так? Вони повинні бути... хоча б їх має бути дві на так, заміну, так, для початку. Так, і доброї якості, щоб їм було комфортно, бо це залежить і наш захист також. От. Також там ще це їхня амуніція, це плитоноски ті ж. Взагалі, ось такі битові речі, але їх багато. Їх дуже багато і вони дуже швидко зношуються. Тому запит великий. Наразі вартість цього проєкту 350 тисяч гривень. Ми залучаємо різні методи коштів. От один із методів – це марафон. Такий марафон потрібен. Давайте розкажемо, чому це важливо наразі всім нам. Так. Окрім благодійності. Так, звісно. Марафон цей важливий чим? Тим, що багато залежить від нашого емоційного стану. Марафон жіночий. Ми знаємо, що саме жінки, відповідають за цей емоційний стан, і своїм емоційним станом вони можуть або змотивувати чоловіків, або навпаки їх, трішки...
Ну, понизити бойовий дух, теж можна зайвою паніку. Так, так. От. І зараз дуже важливо, щоб не було цих емоційних гойдалок, щоб жінки були більш спокійніші, щоб вони могли також працювати, також, можливо, надавати якісь свої послуги, свою підтримку. Я знаю, що жінкам, хоча вони знаходяться не на війні, а тут в тихих місцях, але саме емоції, вони можуть створити дуже багато лиха. Тому дуже важливо, щоб ми, жінки, навчилися стримувати свої емоції і бути в спокійному стані. От саме це ми і хочемо розкрити на марафоні. Там була ще, здається, така фраза, коли читала про марафон, вижити мистецтво виживання, так? Здається, так. Якось так, мистецтво виживання, третій-четвертий місяць війни. Чому це важливо? Адже люди втомлюються від війни, якби це жахливо не звучало, і тут треба трохи знаходити там інші варіанти, ну, фактично, емоційного виживання. Так, пройшов час. Три місяці війни, три з половиною місяці війна іде, і ми самі розуміємо, що ще кінець точно не завтра. І жінки, ми аналізували жінок, для яких ми створювали марафон. Дехто, сказати, що вона стала спокійна, це, як знаєте, як самозахист. Тобто, як очі закрила і все, наче нічого не існує. Це теж погано, тому що в такому стані неможливо працювати ефективно. Або є деякі жінки, які навпаки дуже емоційні, і цими емоціями вони роблять багато лиха, тому що як мінімум, цю паніку передають своїм близьким, оточуючим, дітям часто. Так. І тому сама ідея марафона була це те, щоб ось ці емоції були на рівні спокою, щоб не було щоб вони були якби посередині, щоб не зашкалювали і не понижували, і щоб вже ми ефективно почали працювати, а не так сказати постити або дивитися ось ці новини без кінця, щоб ми могли вже тут, в наших мирних місцях, могли вже взяти, так сказати, свої руки там це життя і вже ось тут працювати над тою ж економікою, да? Бо ми будемо наприклад, працювати і наповнювати той же бюджет, сплачувати налоги, або підтримувати наших захисників емоційно, щоб вони не переживали ще й за нас тут. От. Тому це дуже важливо. І щоб такий стан здобути, потрібні практики ті ж, потрібні. Наприклад, психологи. Але, на жаль, працювати над собою треба. Так, але, на жаль, не кожен може піти до психолога, не кожен може собі це дозволити. Тим паче, що багато, наприклад, переселенців, в них взагалі дуже важкий стан. І якщо хоча б по мінімуму вони будуть робити, наприклад, ті вправи, які дадуть нам психологи, які дадуть коучі або той же дієтолог з харчуванням, вона їх проконсультує, там буде дуже добра консультація, вони зможуть за неділю-дві все ж таки свої емоції, свій емоційний стан трохи стабілізувати. І вже їм буде трохи легше. Якщо, звісно, вони будуть виконувати ці вправи. Це вже залежить від людей. Ми, звісно, надамо, ми дуже постараємося, щоб донести до жінок ось такі вправи. Скільки учасників розраховуєте і, можливо, відомо, скільки вже зареєструвалося? Так, вже зареєструвалося близько 30 учасників. Ми взагалі розраховуємо, що десь до 100, щоб до нас доєдналися учасників. Але, звісно, якщо буде більше, ми з радістю з усіма попрацюємо. Також в нас ще на марафоні будуть відповіді на запитання, і якщо дуже щось турбує учасників, ми на всі запитання відповімо, можливо, не в прямому ефірі, можливо, далі вже індивідуально, але це буде. Власне, давайте детальніше про формат, як саме це буде виглядати. От я, наприклад, переходжу на сайт, формую заявку, сплачую за марафон, і що далі?
Далі потрапляють учасник до закритого телеграм-каналу. А в закритому телеграм-каналі там є інформація про наших спікерів, посилання на їхні сторінки, щоб з ними трохи познайомитися. Також там є трохи про подарунки, які в нас будуть. І далі кожного дня ми в прямому ефірі в Зумі ми надаємо перед ефіром посилання, люди переходять до цього посилання, і кожного дня спікер приблизно десь о другій-третій годині буде проводити прямий ефір. Можна заздалегідь вже написати запитання в коментарях в Телеграмі, тому що ми опублікуємо посилання десь за годину приблизно. Тобто люди можуть вже підготуватися та свої запитання поставити. Та можна буде ще в ефірі, але після того, як спікер виступить зі своєю темою. Записи потім лишаються, можна переслухати? Так, звісно, записи лишаються, і можна буде ще впродовж всього марафону та ще, можливо, ще тиждень або два. Це ми не продумували, але якщо буде потім виникати запитання, ми все будемо відповідати так людям, і щоб в них не було запитань. Давайте трохи детальніше пройдемося по спікерах. Давайте. З дієтологом зрозуміло, зараз треба дбати про себе, харчуватися нормально, наскільки це можливо. Таролог. Насправді дуже багато людей читає, мало хто зізнається, але ж тарологів точно читають, до них ходять, з ними спілкуються. Чому ви вирішили запросити таролога? Яку інформацію може віддати? Так, насправді там таролог і астролог. Вона більше буде виступати з темою по астрології. Вона більше буде розкривати, що, нам говорять зірки. Не зірки, вона якесь буде... Астрологічні прогнози. Так. От. І, до речі, у астролога дуже гарні подарунки будуть. Вона вибере переможців, яким зробить розклади, і вже переможець сам вибере, чи це таро, чи це карти таро, чи це астрологія. Що захоче, то вона і зробить, і розповість, що його чекає, або чекає нашу Україну попереду. Так, справді, я думаю, що в коментарях, от саме до цього прямого ефіру, який буде так проводитися з тарологиною та астрологиною, точно буде запитання, це топ, так, коли Україна переможе, коли помре Путін. Так. І, власне, такі найбільші. А, зокрема, ви будете розповідати як спікерка про волонтерство. Що будете розповідати аудиторії? До речі, можуть брати участь тільки жінки або ж чоловіки теж? Ні, можуть, звісно, чоловіки брати участь, але в нас більше формат, мабуть, для жінок. Все одно, якщо до нас прийде чоловік. Ні, ми дуже будемо раді, якщо прийдуть чоловіки. Це дуже буде цікаво з ними, провести цей марафон і взагалі час. Я думаю, в чоловіків буде взагалі цікаве запитання. Вони трошки по-інакшому думають, і тобто їхні запитання це теж дуже цікаво. Тому запрошуємо, звісно, і чоловіків. Пані Оксано, зокрема, ви будете розповідати про волонтерство. Угу. Чому це потрібно? Які аргументи знайдете для людей? Так, а щодо волонтерства і благодійності. Насправді, трішки про себе, так, в двох словах. Я, коли все це почалось, в мене також був такий емоційний стан, мабуть, як у всіх, або вгору ці емоції, або донизу. І я думала, як це можна виправити. І саме коли я почала допомагати людям, зразу трішки, там буквально якимись малими справами, а потім вже більше, це мені допомогло стабілізувати свій стан. І це вже була велика робота. І це, якщо от у когось такі ж емоції, які нестабільні, то благодійність, саме допомога людям, вона покращує свій емоційний стан, і тоді відкривається дуже багато можливостей. В благодійності ми всього 2 місяці, але вже зараз у нас є багато угод, вже ми знайшли дуже цікавих людей, і ми готуємо ще багато цікавих
цікавих подій в нашому фонді. От, не буду поки розкривати, але це буде дуже цікаво. А ми їх анонсуємо в прес-центрі телеканалу. Ой, да, буду вам дуже-дуже вдячна. От, тому благодійність – це дуже важливо. Я всіх буду закликати на марафоні, я розкрию цю тему, чому це важливо. Більш того, про благодійність і про допомогу людям кажуть, знову ж таки, всі психологи. І навіть, ну, давайте, в Біблії також написано, що допоможи, допомагай людям, і тобі теж буде, ну, так сказати, як це сказати, гарно, добре. Як і... мінімум, карма підвищиться. Так, так, так. Так, ось цю тему я розкрию. А, і ще в мене буде крутий подарунок. Це джерело сили. Там дуже гарна техніка, яка дозволяє справитися з любими емоціями. Неважно, це війна, чи, можливо, нова країна, чи, можливо, це нова робота, чи, можливо, це дитина появилась. Да? Ми розуміємо, що у жінки теж можуть бути якийсь такий стан, то там дуже крута техніка, і цю техніку я подарую кожному учаснику марафону. Я запишу аудіозапис, і якщо цю техніку приміняти, то ну, на протязі там, ну, 7-14 днів стан просто буде гарний і впевненість появиться, можна буде робити все. І давайте наостанок запрошення ще раз на марафон. До глядачів звернення. Так, я запрошую кожного на наш жіночий марафон. Марафон відбудеться вже 13 червня. Завдяки цьому марафону ми з вами покращимо свій емоційний стан, тому що емоційний стан – це запорука того, запорука нашої перемоги взагалі. Знаєте, як сказав мій дуже добрий знайомий, каже, якщо у солдат буде такий емоційний стан, як у жінок, вони не зможуть воювати, тому ми повинні стабілізувати свої емоції, ми повинні працювати, ми повинні бути гарними, щоб наших чоловіків підтримувати і надавати їм додаткову мотивацію, адже всі разом ми йдемо до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Обов'язково ми переможемо. Сьогодні в наших гостях була засновниця благодійного фонду «Крила України» Оксана Якуніна. Говорили про те, що так наразі стартує скоро благодійний марафон свідомого життя, кошти з якого будуть направлені нашим захисникам на передову лінію захисту. Телеканал «Відкритий», Анна Гробенчук. Дякую, що були з нами.